Вітаю, це програма «Коментарі». В студії працює Ольга Шевченко. 12 та 13 січня в Харкові пройде третій всеукраїнський фестиваль вертепів «Вертепфест-2019». За інформацією організаторів, на нього вже зареєструвалися близько 60 колективів і понад 1000 учасників з різних куточків не тільки Харківської області, а й всієї України. До акції ще можуть долучитися всі охочі. Про деталі та програму фестивалю дізнаємося від сьогоднішнього гості студії, керівниці фестивалю Олени Рофе-Бекетової. Рада вітати вас, пані Олено, в нашій студії. От говоримо про фестиваль як про всеукраїнський, але цього року, певно, можемо назвати його і міжнародним. Адже знаю, що до однієї з акцій одночасного виконання колядки «Нова радість стала» планують приєднатися 5 європейських держав. Як це стало можливо, як це буде відбуватися? І чи дає це право називати фестиваль міжнародним? Ну, я вважаю, що можна сказати, що він міжнародний, тому що, звісно, як ви і казали, так і є, що до нас долучаються учасники з інших країн. «Нова радість стала», акція «Нова радість стала» – це один з заходів, один з великих заходів нашого фестивалю. Взагалі-то фестиваль починається 12 січня. О 13:30, будь ласка, ми запрошуємо всіх харків'ян приєднатися до ходи. Вона почнеться з площі Конституції, і о 14:30, наступна така точка фестивалю, ми будемо вже разом співати колядку «Нова радість стала» на площі Свободи. Тобто Сумською пройде хода, і далі ми будемо разом співати «Нова радість стала». Що це за акція? Ми пропонуємо всім, хто буде на той час на площі, всі, хто буде поряд з телебаченням, припустимо, де б ви не були, заспівати колядку «Нова радість стала». І якщо ви не встигли стати поряд з великим колективом десь, ви можете просто зробити селфі-відео чи стрім і з хештегом виложити в соціальні мережі. І ви в цей час можете знати, будете знати, що ви не один співаєте, а ви співаєте разом з усією країною. Тому що не тільки в Харкові на площі Свободи буде цей спів. До співу «Нова радість стала», колядки «Нова радість стала» приєднуються не тільки 30 міст з України, не тільки міста і селища з України, але і 5 країн європейських. Це Нідерланди, Німеччина, Польща, Велика Британія і Голландія, Нідерланди, я вже казала. Тобто це ми зв'язалися завдяки пластунській організації, скаутській організації, Національна скаутська організація України «Пласт» підтримує, і я є співорганізатором нашого фестивалю, а пластові домівки, пластові осередки є і за кордоном. Тому звернулись туди і звернулись до Центру молоді, який діє в Польщі, зокрема в Польщі і в Німеччині. Таким чином, чесно кажучи, коли ми починали об'єднуватися в цю акцію, ми навіть не знали, гадки не знали, що вийде така кількість співучасників. Це, поки що про якийсь рекорд не йдеться, що одночасне виконання. Подивимося, можливо, це справа майбутнього і будуть встановлені ще харків'янами і прибічниками і шанувальниками цієї акції, ще будуть і рекорди, можливо, все попереду. Щодо програми, якими ще новелами буде відрізнятися цьогорічний фестиваль від попередніх? Дивіться, те, що «Нова радість стала», це новина в тому, що така велика акція, тому що минулого року і позаминулого року ми вже, такі спроби у нас були, не спроби, а навіть проведення акцій. В перший 2017 рік до нас приєдналися Краматорськ і Львів, і тоді три міста разом співали. Минулого року до нас приєдналися ще Івано-Франківськ і Кам'янець-Подільський, і Краматорськ, і Львів, тобто було 5 міст. І, як я казала, ми розраховували, можливо, 10 міст, в таких самих сміливих своїх уявах. І ось так вибухнуло, якщо можна так сказати. Люди, коли узнають, що
Ну, ідею цієї акції дуже відверто і з задоволенням приєднуються. І навіть телефонують, а можна ми ще доєднаємося. І десь об'єднуються, припустимо, ОТГ, кажуть, що ми з декількох сіл зберемося і будемо співати. Тобто це дійсно об'єднуюча акція, об'єднуюча дія. І це приємно. Головна ідея – от саме об'єднання чи відновлення традицій? Що головною все-таки ідеєю є тут? Ну, у фестивалі можна сказати, що дійсно це відновлення традицій. І я б навіть сказала, започаткування нової традиції разом святкувати Різдво всією країною, збиратися і співати, веселитися, все таке інше. І акція «Нова радість стала» – це дійсно об'єднуюча країну. І ви знаєте, коли лунає ця колядка, це якийсь оберіг над країною, розумієте? Тобто, коли співаєш, це відчуття минулих років, це дуже надихає і емоційно заряджає розуміння, що співаєш не тільки ти, не тільки поряд з тобою люди, але це вся країна співає. Це дійсно об'єднуюче і, як я казала, це такий оберіг для України, для нашої України. 30 міст України. Якою є географія? Ну, не будемо називати всі 30, але хоча б з яких регіонів? Ну, по-перше, це всі обласні міста, можна сказати, так, центри. Тобто всі регіони задіяні. Це і схід, і центр, і захід, і південь. Тобто ми і всім раді, звісно, і всі, як я казала, з радістю приєднуються. Ви вже сказали, що Маріуполь приєднався одним з перших. І говорили, що такими учасниками активними цієї акції, цього фестивалю є пластуни, є рух пластунів. Так. А він також і у Харкові представлений, і на Луганщині, і в Донеччині також є рух пластунів. Чи беруть участь ці області, які на сьогодні, певно, наші сусіди потребують також такої підтримки, того розуміння, єднання, об'єднання того, що вони з цією країною разою, чи беруть участь міста, представники цих областей? Так. І я дуже радію цьому. І пишаюся, можна навіть сказати, що до нас долучаються не тільки західні області, для яких традиція вертепування близька, і такі фестивалі, схоже, звісно, проходять теж на Західній Україні, але до нас приєднуються і колективи з Луганської, з Донецької областей. І це відчувається, тому що люди, коли приїжджають, вони і самі говорять, що їм самим потрібно це, і себе відчувати частиною України, і показати, щоб всі бачили, що вони і є частиною України, ми всі є разом Україна. Тобто це важливий момент, це об'єднуючий. І є не тільки приїжджі колективи, її будуть, але і в цій акції «Нова радість стала» приєднуються міста, там Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, тобто всі дистанційно, сходні, але так, вони так, будуть так, разом так, також співати. Хто може долучитися до акції? Ви вже на початку нашої розмови сказали, що харків'яни можуть долучитися і до ходи, і до співу, і, певно, до інших якихось там концертів. Так, так. На різних майданчиках будуть відбуватися різні заходи, вистави. Хто може долучитися? Для цього обов'язково якось реєструватися? Чи для цього обов'язково якесь там вибрання, можливо? Що от харків'яни нас зараз, мешканці області, нас дивляться? Як вони можуть приєднатися до цієї акції? До фестивалю, тобто просто у нас же є і акція, є ще хода, так, і ми запрошуємо і до ходи приєднатися, і до цієї акції. Спочатку починають виступи колективів, починаються об 11 годині на сходах поряд із оперним театром. Сама хода починається о 13:30 з площі Конституції, і ми запрошуємо всіх приєднатися до нас на площі Конституції. І гарне питання. У нас є такий, можна сказати, дрес-код. Обов'язково мати на себе або костюм, або якийсь атрибут вертепний, або, можливо, хустка така українська, так, або ріжки, як у чортика, або навпроти німб, як у янголятка. Тобто обов'язково має бути якийсь, як я казала, атрибут. Так, цього дійства.
І ми запрошуємо долучитися, пройти з нами святковою ходою по вулиці Сумській. Це одна можливість. Інша можливість, як я вже розповіла, приєднатися до акції «Нова радість стала», заспівати або разом з нами на площі Свободи о 14.30, або де б ви ні були, заспівайте все одно разом з нами о 14.30 колядку «Нова радість стала». І далі вже до самого вечора і на площі Свободи відбуватиметься концерт, і поряд із оперним театром буде відбуватися концерт. І, звісно, колективи підуть по локаціям, це супермаркети, ТРЦ і вокзал Південний. Підуть в люди. Так, так, так. Ну, як і буває, так, як і має бути вертеп, де людей. А зранку, я просто розповім, що це є, але ми не можемо запрошувати на ці заходи зранку. Вертепники поїдуть по лікарнях, в військовий шпиталь, до діточок, в дитячі будинки. Тобто такі соціальні локації, це обов'язково, також в традиціях підтримувати людей, які тимчасово, якими стан здоров'я, так, можливо, так, не дозволяє долучитися на Майдані. Дякую. До цієї акції. Так. Для них також дуже важлива ця підтримка і той настрій. А 13 січня ми запрошуємо всіх зранку к 10-й годині в парк імені Горького. Там буде концерт, звісно. Тобто ми запрошуємо всіх, хто не встиг 12-го насолодитися, прийти ще 13 січня о 10-й годині в парк імені Горького для побачити концерт наших вертепних колективів. А крім того, ви запитували, які є відмінності від інших попередніх фестивалів. Ми цього року потоваришували з студентами ХПІ, які розробили такий мобільний додаток «Вейлей», завдяки якому можна буде побачити, де локації вертепфесту, що там відбувається, в який час, як туди можна потрапити якнайскоріше, щоб почути і побачити. А крім того, задіяна мережа дружніх закладів, це кафе, припустимо, ресторани, куди ви можете зайти, погрітися, попити каву, чай. І якщо у вас будуть ріжки, або німбик, або ще якісь атрибути, і цей самий додаток «Вейлей», ви можете отримати знижку, тому що це дружня мережа закладів харчування. Це ми вже перейшли, навіть говоримо про навіть таку привабливість для туристів, туристична привабливість цього заходу. І попередили ви моє питання, чи тільки учасникам цікавий вертепфест? Чи цікавить він вже якось, чи приваблює він вже, коли планується, що він буде проходити втретє, чи приваблює він вже туристів? Приваблює. Причому ми для цього, ще й над цим теж працюємо. Тобто і минулі роки приїжджали до нас, і в цьому році ми більше уваги цьому питанню приділили, звернулись до фахівців, до нашого дружнього туристичного агентства «Оберіг Тур». Вони, Наталка Буйнова, допомогла нам в цьому. Ми співпрацюємо з туристичними компаніями з інших міст, і дуже зацікавлені в приїзду із Запоріжжя, із Сум, із Полтави, ті міста, що ближче до Харкова. Тобто ми запрошували, звісно, і киян, і львів'ян, але поки що вони приїжджали у листопаді, дивилися, їм все сподобалося, поки що вони розмірковували, скажімо так. Це ми наразі говоримо про туристів чи про колективи, про учасників? Ні, про туристів. Колективи, тобто учасники будуть представлені зі Львова, Івано-Франківська, Запоріжжя? В них питання не виникає. Тобто географія учасників – ось така широка. Так. Близько 60 колективів. Так, сьогодні ця цифра не змінилася. Так. Хто це переважно? Я припущу, все-таки переважно. З Харківської області також потужна делегація, хочу це вірити. Так, з Харкова і області приблизно 30 колективів і 30 приїжджають з інших регіонів. Але я хочу сказати,
До нас приєднуються не тільки пластуни, які, за допомогою яких у нас розширюється географія, але і Українська академія лідерства. У них у академії 6 осередків. В кожному осередку є представники, студенти з усіх регіонів України. Таким чином, до нас приїжджають майже 300 студентів Української академії лідерства, і це вся, просто вся географія, навіть не майже, а дійсно вся географія України приїжджає до нас. Нині Вертепфест став брендом Харківської області, але ще 3 роки тому, коли все тільки починалося, в можливість такого масштабу, за яким от буде, планується провести цьогорічний фестиваль, ну, мало хто вірив. Доволі стрімко набув фестиваль популярності. Як це стало можливо? Хто підтримав? Як склалися умови? Чи все-таки тут якась копітка праця і підтримка певних якихось осіб? Ну, звісно, все те, що ви сказали, перелічили, все це і є така складова. Підтримка, я би окремо підкреслила підтримку з боку обласної Харківської облдержадміністрації. Самого першого фестивалю, ну, як сказати, повірили в нас і завжди підтримують, і цього року теж. Тобто це дійсно так, ми маємо підтримку і вдячні за це. А крім того, з нами завжди наші друзі, громадські організації. Це і громадська організація, наприклад, «Астерікс», яка нам допомагає волонтерами. І, як я вже казала, «Пластуни», Українська академія лідерства. З нами центр, обласний центр молоді, комунальний заклад. Ну і що я можу сказати? Якщо захід якийсь відбувається в місті, то місто наш теж, можна сказати, підтримує харків'яни і всі. І ви знаєте, я ще хочу сказати, що коли ми розповідаємо про наш фестиваль там з друзями або з знайомими, і спочатку ще, коли ми почали його над ним працювати, то завжди люди із задоволенням приєднуються і кажуть, давай я щось допоможу, давай я щось, придумай для мене щось. А, ну, хтось каже, я хочу, підкажи що, а хтось каже, я готовий робити те і те. Але це дійсно ну, така ідея, яка об'єднує і до якої із задоволенням долучаються. Я маю на увазі ідея, по-перше, об'єднання про те, що ми спочатку говорили, так, і показати, ще раз підкреслити і самим собі, і всій Україні, що ми всі разом, ми одна країна. А крім того, нам дуже хочеться, щоб до Харкова як можна більше приїжджали гостей і на фестиваль, і поза фестивалем. Але наше місто дуже гостинне, дуже радушне, і ми хочемо показати це. Ну і тоді фестиваль стає таким приводом для того, щоб приїхати до Харкова. І завдяки, як я казала, вже мобільному, до речі, додатку VLA, безкоштовному, можна познайомитися з містом. Тобто можна послухати концерт, а потім за допомогою маршрутів, що є в цьому додатку, просто погуляти вулицями міста. Тобто це ще й така можливість. Згадали ви, що все починалося 3 роки тому. Коли фестиваль народжувався, ситуація була непростою. Харківська область, територія безпосередньої близькості до областей, де ведуться бойові дії, до безпосередньої близькості до кордону. Здається, тоді вже якось навчилися запобігати якимось ризикам, там, на кшталт якимось там терактам, якимось безладам. Але певні побоювання тоді ще от залишалися, і певні, можливо, навіть обмеження на проведення масових акцій також залишалися. Як у тій ситуації наважилися розпочати таку акцію? І от саме ідея об'єднання тоді була головною і от на сьогодні залишається актуальною? Дякую за запитання. Це дійсно важливе питання. І тим більше у нас нещодавно був воєнний стан, то, звісно, про це ми задумували, про це думали. І 3 роки тому, і зараз нам, як я вже казала, допомагає облдержадміністрація. І все на себе беруть правоохоронці, обіцяють і, що важливіше, виконують, повністю охороняють наші заходи.
і всі проводяться всі безпосередні заходи до того. Тобто це завжди навіть із собаками приходили того року і все. Тому що безпека обов'язково і важлива, і на це ми звертаємо увагу. Що сказати, я довіряв в цьому сенсі нашим силовикам, нашим правоохоронним органам, і тому, тому не боюся. Тобто ми пам'ятаємо про це, думаємо, звертаємось, але ми впевнені в тому, що все буде добре. І отже, все буде добре, вкотре маємо нагоду запросити всіх охочих, харків'ян, мешканців і інших областей, і інших регіонів, і Харківщини, доєднатися, долучитися до цієї акції, відчути себе одним цілим з цією країною, долучитися до виконання колядки і до всіх інших концертів, соціальних акцій. Тож, чекаємо на цю подію. Віримо, що стане визначним і третій всеукраїнський фестиваль вертепів «Вертепфест 2019» у Харкові. Ну і бажаємо вам дуже такої от і перспективи, і не збавляти обертів, яких набрали за 3 роки цей фестиваль. Будемо спостерігати, вболівати і брати участь. Дуже дякую за цікаву розмову і за ту вашу справу, якою займаєтеся, яку реалізуєте, впроваджуєте в Харківській області і в цілому в Україні. Дякую. Хочу подякувати нашим також глядачам за увагу, нагадати, що сьогодні в рамках програми «Коментарі» ми спілкувалися із керівницею фестивалю «Вертепфест-2019» Оленою Рофе-Бекетовою. На все добре.